Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про Дніпровську бригаду «Хартія», яка організовує великий збір на засоби радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. В гостях нашої студії – пресофіцерка бригади «Хартія» Алла Кошляк, фахівець кадрів бригади «Хартія» позивний Алан. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. У статті головнокомандувача Залужного один з пунктів для перемоги – посилення радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. У «Хартії» зараз стартує великий збір на РЕП та РЕР, який підтримують відомі українські особистості. Пані Алло, розкажіть про цей збір детальніше, хто саме його підтримує? Дивіться, одразу одне уточнення. Безпосередньо бригада не проводить зборів. Власне, в нас є благодійний фонд, який має таку саму назву – «Хартія». Благодійний фонд на потреби бригади закуповує різні речі, тому що, як ми знаємо, скільки би не було забезпечення війська, все одно уся техніка – це насправді витратний матеріал, тому що ворог в неї цілить, ворог за таким полює, особливо те, що стосується радіоелектронної боротьби, це великі дороговартісні комплекси, які ворогу можуть завдати теж значних втрат. Тому, власне, щоб в нас цього було достатньо і не відчувало військо в цьому потреби, то якраз благодійні фонди в цьому допомагають. І от благодійний фонд «Хартія» зараз оголошує великий збір, він називається «З новими силами». Ідея така, що не тільки сам надсилаєш пожертву, суму, яку вважаєш за потрібне, а ще й долучаєш когось. І так, як естафету, передаєш один одному ось цю ідею, що можна кожного дня допомагати війську. Зокрема, нас зголосилося підтримати наші постійні друзі. Це відомий письменник Сергій Жадан. Він, як можливо, ви вже знаєте, багато корисного вже зробив для бригади. Благодійних місій так багато. Так, і для інших військовослужбовців, тобто він всіх підтримує, для нас і допомагав у розробці взагалі всієї ідеології і там слоганів, мотиваційних різних речей, і долучається безпосередньо. І також наша подруга, людина, яка нас постійно підтримує, Еліна Святоліна, всесвітньо відома тенісистка, вони, так би мовити, розпочнуть цю естафету, покажуть іншим приклад, що можна самому підтримувати сили оборони, можна долучати і треба долучати до цього друзів. І сподіваюся, що швидко вийде у благодійного фонду зібрати 50 мільйонів на ці засоби радіоелектронної боротьби. Це і там від простого, не можна казати простого, це все складні і потрібні речі, але від там антидронових рушниць до величезних комплексів технічних, які, вони всі дороговартісні, але це все, що треба нам для того, аби ефективно працювати і зрештою повернутися до цивільного життя і вигнати ворога з нашої землі. Вести боротьбу з ворогом. Дякую. Пане Алан, розкажіть, будь ласка, зараз до бригади триває набір. Що в пріоритеті, яких фахівців шукаєте? Дивіться, в нас зараз бригада на етапі формування і навчання. Набір триває. Більш докладнішу інформацію кожен, хто бажає вступити до лав бригади, може дізнатися з нашого офіційного сайту. Там є дуже спрощена процедура. Кандидат просто заповнює анкету, до нього потім виходить зворотній зв'язок протягом 2 днів, з ним зв'язуються відповідні фахівці, у нас є свій кол-центр, є рекрутингові групи, вони з ним спілкуються вже на підставі того, що він яку інформацію надав, яка в нього там освіта, які в нього навички, ми вже підбираємо під нього, де ми можемо його залучити. Це на сайті. У нас найбільш, звісно, зараз під час таких активних бойових дій найбільш затребовані це представники медичної сфери. Тобто ми в нас навчають, у нас є курси, але якщо до нас людина приходить з досвідом медицини, в медицині, то це, звісно, на віз золота. Ще ряд питань є там по БПЛА, просто взагалі там інженерні якісь спеціальності, технічні, тобто фахівці логістики, навіть даже кадри. Тобто в нас дуже велика потреба, якщо зараз перераховувати, нам навіть ефіру не вистачить. Тому буде простіше, якщо кандидат, який забажає, зайде на сайт, ознайомиться з нашою бригадою і заповнить анкету. На вашу думку, чи знає ворог про існування такої бригади, як «Хартія» вже? На мою особисту думку. Я думаю, що знає. Ми вже зараз почали з'являтися в медіапросторі. Звісно ж, бригада «Хартія», вона існує ще з ДФТГ, це було добровольче формування, виконувало бойові завдання, вони звільняли Харківщину. В харківському контрнаступі приймали участь в бойових діях під Бахмутом. Тобто, я вважаю, що знає, але, можливо, ми зараз в них не в фокусі. Вони, нехай
тиша буде поки. Пані потім... Алла хотіла додати. Так, я додам, знаєте, як людина, яка трошечки і соцмережами бригада займається, помічаю, що вже якісь ботоферми потрошечку налаштовуються, щоб якісь там коментарі негативні писати. Ну, це ж дуже легко розпізнати. Коли негативний коментар пише людина, в якої там на аватарці якась картинка, в профілі нічого не заповнено, ім'я написано з помилками там наполовину російською, наполовину українською, то ти одразу розумієш, що це навряд чи реальна людина пише. Тому так, увагу звертаю. Тобто русня вже знає. Так, давайте переглянемо відео безпосередньо з роботи хартії, як це виглядає, будь ласка, на екран. Туди на цієї посадки першої управління, що вона проб'є посадку. Навчання пілота FPV займає, мабуть, найбільше часу і найбільше сил і уваги. Ці дрони, вони ніяк не обмежені в рухах. Єдиний сенсор, завдяки якому ви можете коригувати свої дії, це ваші очі. Це те, як ви відчуваєте те, що називається тротл або тягу, це кут. Це все робить пілот своїми пальцями, своїми руками, своєю головою. В нашій війні вони ще більш актуальні. Безпілотники дозволяють нам значно змінити наш бік співвідношення втрат. Завдяки ним ми будемо триматися і будемо працювати. Багато які задачі машини виконують значно якісніше за людину. І це якби реальність, яку треба прийняти. Тому немає сенсу ризикувати цінним і незамінним людським життям, тоді як ті ж самі задачі може виконати якісніше машина. І машину можна замінити. Сила, міць та бойовий дух, можна сказати так, про хартію, про наших хлопців і підготовку їхню. Так, звісно. Дивлячись, от я людина військова, кадровий військовий, який вже служить, от у мене буде в цьому році 13 років, я хочу сказати, що порівнянні з рештою підрозділів, я хочу сказати щось погане про інше якісь, але побачивши, ця бригада з нуля створена, да, побачивши рівень підготовки і зацікавленість, і позицію взагалі командування, як працюють інструктори, то я хочу сказати, що в цій бригаді, от реально гасло, яке в нас є, да, що навчаємо, навчаємо всіх, цінуємо кожного, то це 100% про хартію. Нас, ким би ти не був, навіть якщо ти прийдеш в діловодство, от у нас є, да, люди, які займаються діловодством, у них більш бумажна робота, але все одно вони по плану готуються, стрільби, такмет, тактика, орієнтування, вони всі ці всі курси проходять, тому що сьогодні він сидить в діловодстві, завтра він може вже виконувати бойові завдання. Це не як страшилка якась, але кожна людина має бути відповідати своєму статусу військовослужбовця. Пане Іван, без попереднього військового досвіду людина може вступити до хартії? Так, звісно. Як це робити? Як це робити? Ну, процедури я вже вам пояснив. Так. В нас є, як потрапити, це дуже просто. Є кол-центр, є сайт, де людина звертається. От просто цивільна людина, яка в цивільному житті займалася, я не знаю, там, айтішник, якийсь торговий представник, менеджер. Він приходить до нас в бригаду. Одразу він попадає в нас так званий курс молодого бійця. Там інструктори з ним починають працювати і з'ясовують, до чого в нього є, є хист. Якщо ця людина фізично загартована, підготовлена, да, то він може взагалі там згодитися в піхоті, да, якщо він хоче там виконувати, все в нього все влучно за станом здоров'я він підходить. Якщо в нього більше хист до якихось технічних, да, там, він може щось майструвати, десь підпаяти, підкрутити, в чомусь розбирається, програмування, то от на цьому етапі, першому 30-денна підготовка, на цьому етапі для нього буде вже, тоді його зорієнтуємо, в якому напрямку йому розвиватися. Тобто досвід не потрібен, всьому навчать, підготують і всіх чекаємо. Так, пані Алло, будь ласка. Ну, а я вже на правах колишньої цивільної людини, та, додам, що так, можна йти без попереднього, без попередньої військової освіти, без там попереднього якогось навчання глибокого, але мені здається, що зараз кожному цивільному в Україні варто усвідомити, що є якісь базові речі, які, ну, просто
кожна людина у воюючій країні повинна знати. Там, якщо ви ще досі за весь цей час з старту повномасштабного вторгнення не пройшли курси з тактичної медицини, то вважайте, що сьогодні це знак, якщо ви це слухаєте, дивитесь, і пройдіть, будь ласка, курси з тактичної медицини. Якщо ви ходили один раз, сходіть ще раз, тренуйтеся, накладати турнікет. Дай Боже, щоб вам не знадобилися ці знання. Але реальність така, що ну, ворог у нас не обирає, куди цілити. Хоче вдарить по дитячому садочку, не дай Боже, по школі, по там чому завгодно, люди на вулиці просто йтимуть, гулятимуть парком. Тому ці знання, вони потрібні. Тобто такмет – це взагалі така базова штука. Фізичну підготовку підтягнути, навіть якщо ви не збираєтеся там в штурмовий підрозділ, якщо ви не будете за вашими посадовими обов'язками там окопи рити. Але, ну, по-перше, вам самим буде в плюс, якщо ви там вранці вийдете на пробіжку, кілька разів підтягнетесь, трошечки там повідтискаєтесь, будете стежити за своїм здоров'ям. Ну, і, в принципі, фізпідготовка, вона для будь-якої людини важлива. Плюс, зараз дуже багато, я знаю, що в Україні є цивільних курсів і з правилами поводження зі зброєю. І якщо, наприклад, там вас цікавлять дрони, це зараз та популярна тема, є і курси аеророзвідки, так само цивільні. Можна пройти принаймні там теоретичну частину, можна записатися десь повчитися вже і на практиці. Тобто, чим більше оцих скілів ви принесете з собою, тим далі буде краще. Ну, і мета ж у нас усіх одна, ми всі зацікавлені в тому, щоб війна швидше закінчилась, ми вийшли з неї переможцями, а тому варто кожному цивільному в себе кожен день питати, а що я для цього роблю? Так, не всі можуть служити штурмовиками, але, ну, зрозуміло, що всі можуть хоч потрошку, навіть по 5 гривень донейтити, це важливо, бо кожна копійка важлива реально. Але і кожен може так само докласти зусиль і просто в себе питати, а наскільки я готовий, готова, якщо раптом щось станеться. Так, крок за кроком, разом, спільними зусиллями рухаємось до перемоги. Давайте ще переглянемо одне відео з вашої бригади. Будь ласка, на екран. Алан, скажіть, будь ласка, як залучати людей до війська? Що можете порадити цивільним, які готуються стати до лав Сил оборони? Ну, як вже сказала моя колега, перше, що порадити, да, це готувати себе. Тому що хочу зауважити, що ця історія, взагалі ця війна, да, це не якийсь там спринт, який пройде от зараз там ще місяць-два і все закінчиться. Я хочу зорієнтувати всіх цивільних, які зараз. Військові це розуміють. Цивільні, я думаю, що не до кінця розуміють, тому що дивлячись по залученості, да, зараз це вже не перші місяці війни, коли черги були, зараз дуже складно. Зараз реально працює рекрутинг, вивчають, спілкуються, пояснюють. Тільки таким чином можна залучити людину, яка на службу, да, в даний момент вже. Я хочу зорієнтувати, що цей конфлікт надовго. Тому, якщо хтось думає, що ця історія закінчиться, вони залишились цивільними, потім будуть розказувати, як вони там займалися донатами, волонтерством, ще чимось. Я вважаю, що такого не буде, тому потрібно готуватися, тому що заходи мобілізаційні, я думаю, будуть впевнені, що будуть посилені. Це дивлячись, як наше вище військове керівництво зараз, риторика, яка в них змінилася, то вважаю, що просто готуйте себе і приходьте в Хартію, тому що тут вас всьому навчать. Як жінка, не можу не запитати, чи є в Хартії жінки? В Хартії є жінки. Відсоток я вам не буду зараз казати, кількість жінок, тому так. Що... Якби бригада ще формується, я вважаю, що може після цього інтерв'ю або трошки пізніше може їх стати більше. Бойові посади займають? По посадам, які займають жінки. У нас жінки майже на рівних правах з чоловіками, за винятком там якихось фізичних певних навантажень. У нас жінки є, які працюють зараз, проходять службу в аеророзвідці. Є жінка, для прикладу, яка хотіла, от вона прийшла і сказала, я хочу лише в роту розвідки спеціального призначення. За своїм фізичним станом вона проходить.
Але там певні сімейні нюанси в неї були, за якими ми не змогли її прийняти на цю посаду, тому що в неї неповнолітня дитина, вона трошки така ідейна, але коли ми з нею поспілкувалися, пояснили їй всі складнощі цієї посади, то вона зрозуміла, що є ще сімейні питання, є дитина неповнолітня, і вона вирішила відмовитись. Але будь-яка жінка, яка прийде до нас, пройде курс, буде відповідати всім якби вимогам, то вона може зайняти будь-яку посаду. Від стрілка до діловода, до командира підрозділу. У нас зараз жінка є, от офіцер, вона в медичній роті. От вона займає посаду, а щоб ви розуміли, це більш ніж бойова посада. Вона заступник командира медичної роти, а це рота, яка буде знаходитись біля переднього краю, евакуювати ранених, першу допомогу надавати. Тому в нас для жінок немає ніяких там окремих якихось. Так. Давайте тоді переглянемо відео, як же у вас працюють жінки. Будь тою, ким захочеш. Ти можеш бути тою, ким захочеш. Ти можеш бути тою, ким захочеш. Ти можеш бути тою, ким захочеш. Ти можеш стати тою, ким захочеш. Пане Олан, скажіть, будь ласка, чи є навчання за кордоном? Здійснюється таке у Хартії? Так, звісно, в нас, не буду вам кількість називати, де проходило навчання, у нас вже ряд підрозділів пройшли підготовку за кордоном. Зараз вони проходять підготовку в нас тут і ще планується навчання. Виїздять в складі підрозділів, навчаються, чомусь вчать, тому що наші партнери, дивлячись на досвід, який вже є в наших військовослужбовців, тому що в нас основний склад бригади – це діючі військовослужбовці, які вже проходять службу з початку повномасштабного вторгнення, то навіть інструктори дивуються, тому так. Що в нас підготовленість нашого особового складу на вищому рівні. Вони, як розумієте, да, вони просто навчають, а наші, ну це безпрецедентний конфлікт, який з часів Другої світової війни, тому є чому навчитися. Я думаю, що вони, їм це також користь приносить, нашим партнерам. Ми знаємо також, що нормативом дивуються, що за той час, який в них зведений для цього нормативу, наші вкладаються вдвічі швидше. Так? Да, були такі випадки. Звісно. Так. Розкажіть, будь ласка, докладніше про саму бригаду. Чому переваги служити саме в Харті? Чим вона відмінна від інших? Від інших гвардій наступу? Ну, це буде трошки некоректно, якщо ми почнемо. Але особливість, ваша родзинка. Наша родзинка. По-перше, на мою думку, це ставлення до людей. От це те, що мене підкупило в цій бригаді, я ж казав вже, да, зауважив в попередній відповіді, що я кадровий військовий. От мене підкупило відношення до людей. Тобто рівний від солдата до полковника, до заступника командира частини. Немає якоїсь специфічного. Всі на рівних умовах проживаємо. Для прикладу, от я, всі мої підлеглі, ми виїжджаємо на полігон, там, де бійці знаходяться, ми там харчуємось, коли у нас є якась потреба, там ми туди приїхали для виконання якихось завдань, ми там харчуємось з усіма, немає якогось там особливого котла. Командир бригади проживає, бігає на ранковій фізичній зарядці з військовослужбовцями, з харчування. По формі одягу, от який в мене зараз, да, там кітель, такий же і в солдата, який стоїть там в строю, там займається, ходить на підготовку. Тому відношення рівне, це перше. І друге, по забезпеченості, по навчанню, тому що дійсно дуже-дуже гідна підготовка, всьому навчають, піклуються про кожного. От, я вважаю, це наші дві переваги. Ну і місце знаходження в Дніпрі, поки так, що. Так. Це... Будете розростатись, плануєте? Ну це все, ви, як в нас, наполеоновські плани, я скажу вам. Так. Але треба ж було з чогось почати, так. І ми вже маємо результати. Так. Паняла хотіла щось додати. Так, я лише додам, що, мабуть, якусь таку відкритість до комунікації, от те, що мене підкупило свого часу, як людину з цивільним бекграундом, що не бояться слухати, якщо є якісь конструктивна критика, не просто якісь зауваження, а конструктивна критика, то її, ну, вона нормально сприймається. І ось це намагання все ж таки побудувати армію нового зразка. Треба розуміти, що, ну, не все ідеально, так, не все одразу вдається, але це процес. От я вірю, що перш ніж щось критикувати, ти маєш спробувати щось змінити. От в Хартії це прагнення до змін, ну, я бачу, що воно є. Так.
І темою нашого ефіру також був збір. Як люди можуть, бажаючи, долучитись до цього збору? Зазначте, будь ласка. Благодійний фонд «Хартія». Є сторінки благодійного фонду в Фейсбук, в Інстаграм. Там є всі координати, є всі реквізити. У нас незабаром буде ще велике оголошення про цей збір публічне. Тож, поки що можете підписатись на благодійний фонд, там стежите за оновленнями. І загалом, якщо знаєте особисто так бійців, які служать в «Харті», та й взагалі, от є у вас знайомий військовий, запитуйте періодично, що людині потрібно. Людина іноді вам просто скаже якусь свою конкретну потребу. Тобто, не знаю, в цьому і є якась сила маленьких кроків. Пам'ятаєте, як на Майдані було? Я крапля в океані. От кожен цю свою крапельку може вносити, і таким чином всім нам буде простіше цього ворога побороти. Слава Україні! Героям слава! Нагадую, ми сьогодні говорили про Дніпровську бригаду «Хартія» та великий збір на засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. В гостях нашої студії були пресофіцерка бригади «Хартія» Алла Кошляк, фахівець кадрів бригади «Хартія» позивний Алан. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.